Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробкової. Сьогодні будемо говорити про мистецтво. Насправді, ви знаєте, другий рік війни стартував вже. На жаль, так сталося, що другий рік ми живемо у війні. І весь цей час, майже 365 днів на рік, ми говорили лише про це. Але є багато інших сфер нашого життя. І безперечно, на усі ці сфери нашого життя дуже сильно вплинула війна. Хоча, ви знаєте, коли спілкуємося чи з освітянами, чи то з людьми мистецтва, вони зізнаються, що так пристосувалися, мусили пристосуватися. І насправді на сьогоднішній день, на початку другого року війни, мені здається, вже працюють майже як у тому довоєнному режимі. Але будемо обговорювати це, чи так це, чи не так. Насправді в Одесі було вчора, 9 березня, досить таке серйозне зібрання. Тема була така: театральна діяльність в умовах повномасштабної війни, виклики, досягнення і перспективи. З'їхалися до Одеси директори багатьох театрів України, серйозних наших театрів. Про що вони говорили, про що спілкувалися і взагалі чому це відбувалося в Одесі? Юлія Півоварова, директор, художній керівник Українського театру, буде нам розповідати. Вітаємо вас, пані Юлія. Вітаю. Дякуємо, вітаю, що прийшли. Дякую, що запросили. Ну, по-перше, ця зустріч відбулася, це дуже, дуже важлива зустріч для нас, для саме для театру. Перше таке зібрання під час війни? Так. Перше, так, серйозне. Перше, я перше, розумію, перше, що... Так. Ну, по-перше, це було ми зібралися насправді з нагоди прем'єри в нашому театрі, яка теж відбулася 8 та 9 березня. Ми поставили виставу «Карпатський вестерн», поставив її наш головний режисер Максим Голенко. Одесити вже знають, я вже знаю, що просто в театр ходять на вистави Голенка, і це чудово. Автори, там чотири автори цієї. Це не п'єса, це насправді кіносценарій. Є така «Піратська бухта». І він вже давно існує, цей кіносценарій. Максим багато років хотів це його втілити саме у вигляді вистави, але не виходило, не виходило. І врешті-решт ми вирішили з ним, що ми це зробимо в нашому театрі. Чому не виходило? По-перше, там багато акторів задіяно. По-друге, він вимагає, ну, така форма вимагає величезних коштів, які треба було знайти. І ось наші колеги, а ми весь час з директорами театрів спілкуємося, ми постійно на зв'язку, і, ну, а давайте ви до нас приїдете. А давайте ми приїдемо. От і коли привіт, я зрозуміла, так, і коли я зрозуміла, що до нас їдуть вже там 4-5 колег, таких дуже потужних, як Олександр Книга з Херсонського театру, Володимир Петрів з Рівненського театру, Ростислав Держипільський театр в Івано-Франківську. Далі приєдналися Сергій Мазаний з драмікому «Місто Дніпро», Артем Свистун з міста Миколаїв. Ми запросили театральних критиків, яких ми теж не спілкувалися весь цей час, ну, лише по телефону. Ну, так, жодну нашу виставу, звісно, ніхто з них не бачив, хоча ми випустили багато, у нас багато подій відбулося за цей рік жахливий, але ми випустили 5 прем'єр. У нас дуже добре зараз працює оркестр нашого театру під керівництвом Вадима Бесараба. Ми вже збираємо просто на концерти Бесараба, на концерти оркестра. У нас є вже теж свій глядач, і це чудово. Ну і запросили театральних критиків, театральних блогерів. І, забула ще, Ірочка Ступко до нас, театру Сузір'я, місто Київ. Ну, таким колом ми зібралися. Ну, якщо ми зібралися, ну, все ж таки, врешті-решт, ну, по-перше, це дуже приємно побачити один одного, а по-друге, в нас є, виникла насправді купа питань, які ми вирішуємо зараз. І нам треба, ну, я до ефіру вам сказала, що війна – це наша можливість насправді поміняти застарілу структуру саме театральну. Це час для реформ. Так, саме це час, саме так, зараз це треба робити. Хоча я розумію, так, що це, ну, звісно, були присутні там і директорка філармонії пані Галіна Зіцер, директорка нашого Одеського театру юного глядача Оксана Борлай-Пітерова,
Також були запрошені спікери Ірина Бірюкова, генеральна директорка Національної бібліотеки, Зоя Казанжі, звісно, очільниця нашого департаменту культури, пані Олена Олійник. І, ну, відбулася така цікава дискусія. І, ну, по-перше, ми, знаєте, от, кажу, весь час знаходилися на зв'язку. Майже минув рік, як... окупанти викрили Сашу книгу в Херсоні. І це була така страшна для нас історія. Всі хвилювалися, всі бажали, щоб Саша як можна скоріше вийшов звідти живим, і головне – живим, здоровим. Ну, вийшов і зміг виїхати з Херсону. І, да, з ним все добре, хоча зараз повернувся в Херсон і ходить у бронежилеті та касці. Ну, тому що, ну, в Херсон зараз живе саме так. І ми весь цей час допомагали один одному. А у нас в нашому театрі, наприклад, була зупинка, як у всіх театрах, з початку війни. Нам заборонили. Ну, на той момент ніхто не розумів, як можна існувати. Зараз правильно. Ну, на той момент так, ми всі були дуже розгублені в паніці, в шоці. Так, так, це насправді було саме так, але не зважаючи на те, що нам не дозволяли працювати, у нас залишилося багато з наших хлопців пішли добровольцями на фронт, актори. Актори, так. Актори пішли на фронт. А ті, хто залишились, телефонує мені наш провідний актор Саша Самусенка, каже: Юля, якщо зараз не буду нічого робити, я просто збожеволю. І Максим Голенко весь час, наш головний режисер, знаходився в Одесі, і ми вирішили з Максимом, що нам треба працювати так, як ми зможемо. Що ми можемо робити? Ми вміємо ставити вистави, правильно? Ми обрали п'єсу «Саша винесе сміття» за Наталкою Ворожбіт, і от якраз зі всіми цими панічними атаками, які були, звісно, у всіх, у акторів, і у режисера, і у всіх служб театру, ми почали працювати і ставити виставу «Саша винесе сміття». І за рахунок того, що постійно були тоді повітряні тривоги, ми одразу, ну, я так, якось так сталося, що ми перейшли до підвального приміщення, угу, під колом сцени. Тобто і таке, укриття у вас є таке, ну, собі, так, певно, так, що ви так, працювали так, більше так, в укритті. Так собі народилося нове театральне, народилося новий театральний простір, театр в укритті, саме під сценою, і вистава йде саме так, і, ну, мені здається, що, ну, вона саме так і буде. Слухайте, це дуже на часі, насправді, такий собі новий театральний так, жанр, ну, свого так, роду, так, не хотіли ми цього, але так, ну, воно сталося. У нас там відбуваються, ще перенесли ще одну виставу маленьку, вона нашла на сцені 38, і це якраз під дахом. І ми перенесли її, звісно, у підвальне приміщення. Це щось є. У нас там відбуваються деякі заходи наші. Там приїздила якраз Ірина Карпа, коли приїздила, вона проводила саме там зустріч. І такі, з'явився новий театральний простір. Ну, бачите, я не помилилася, коли сказала, що ви пристосувалися теж. Пристосувалися. Тобто якийсь у вас період була пауза, скільки це було? Там, ну, кілька місяців? Ну, не працювати на глядача. Так. Що, як далі жити взагалі. І в той момент, коли ми не знали, чи нам дозволять грати, не дозволять, що ми будемо робити, якраз руку допомоги нам притягнув Рівненський театр. Ви знаєте, ну, взагалі, війна нас, театралів, дуже сильно об'єднала. Ми зараз стоїмо просто пліч-опліч, тому що ми розуміємо, що зараз, якщо ми не будемо триматися разом, ми просто не зможемо вистояти в цій ситуації. Рівненський театр нас запросив на гастролі. Ми встигли зіграти прем'єру саме в Одесі одну і одразу поїхали до міста Рівне. Далі, ми теж, поки ми не знали, чи ми зможемо працювати чи ні, Рівненський театр запросив 4 наших акторів на постановку, на копродукцію, на постановку саме в місто Рівному. Зараз вистава вийшла «Зерносховище» з Наталкою Ворожбіт. 4 наші актори – Марк Дробоц, Олександр Самосенко, Дмитро Усов і Інна Бульботко. Вони їздять, якраз у них 12-го, мені здається, що в них буде якраз вистава у місті Рівному. Тобто ви навіть гастролюєте, це взагалі неймовірно. Далі наші друзі з Івана-Франківська, Ростислав Держипільський запросив нас теж на гастролі.
школі. Ми показали там теж декілька вистав. І більш того, можу вам сказати, що Ростик зробив щось неймовірне для колективу театру, який приїхав до Івано-Франківська. Ви самі розумієте, в якому ми всі тут стані знаходились. На Франківщині все ж таки більш-менш спокійніше. Ми самі відчували це все. Так, і так. Ростислав Любомірович зробив нашому театральному колективу відпочинок на 2 дні в Буковелі. Безкоштовно, розумієте? Я розумію, наскільки це так, емоційно. Це дуже важливо для нас було всіх. Потім наскільки так само, це 2 дні так лікування. Так само ми запросили Олександра Книгу, який зробив з тими акторами, яких він змог зібрати у Києві, зробив виставу «Лишитися не можна», в якій задіяна якраз Ріма Зюбіна. До речі, це теж була така цікава історія. Вони приїхали з цією виставою до нас, і, звісно, я сама зателефонувала, кажу: «Саша, давай приїжджай до нас, ось тобі сцена, давай ми готові, ми будемо працювати». Так само Артем Свистун, Миколаївський театр. Так само вони теж приїздили до нас на гастролі. Далі, цього місяця ми поїдемо до Миколаєва знов на гастролі. Ну, це дуже важливо, знаєте, так пліч-опліч. А щодо Ріми Зюбіна, яка приїхала на виставу, я дивлюся у Фейсбуці фото Ріма Зюбіна, наш головний режисер Максим Голенко і поруч Діма Усов. Телефоную Максиму, кажу: ну, і коли Ріма буде з нами? Ну, я тут думав, ну, кажи, ну, розмовляй з Рімою. Він зателефонував Рімі. Телефонує мені, каже: ну, вона нібито погодилась. Кажу: так, а зараз давай мені її номер телефона, дівчатка, домовляться швидше. Важка артилерія. Так. І ми з нами Ріма. Дуже складно було нам зібрати трупу. Тому що, я вже казала, хлопці пішли. Багато хлопців пішло на фронт. Так, багато дівчат. Серед акторів, мені здавалося, що це люди, знаєте, хтось тікає від військомату, а ці пішли добровольцями. Так, це так, такі речі, так, насправді, так, дуже такі, так, просто, так, ну, так, рашки по шкірі, так, тому що я розумію, що актор, він же ж не воїн. Ну, він же як не боїць. Як виявляється, не має бути воїн. Як виявляється, нього інша, і зараз наш Денис Гранчак, про нього вже на Суспільному телебаченні, про нього вже була зроблена передача, і він один з командирів там якихось спецпідрозділів. А Денис Гранчак, ну, по-перше, він дуже медійний актор і, ну, дуже хороший актор. Ну, да, наші хлопці роблять, хай можуть. Хай вони лише все, да, всі. Головне, щоб вони були живі, здорові. Здорові, це найголовніше. Дівчата поїхали, багато хто поїхав, і багато хто з них вже, дві актриси в нас працевлаштовані в Польщі. Одна в Бидгощі, друга в Познані. І, ну, вони дуже сильні актриси. І я ж не можу нічого говорити, тому що у дівчаток склалося, дай Боже. Кожного, да, свій вибір. Так, так. Тут і ми з Максимом залишилися в ситуації, коли немає в нас акторів, коли немає в нас репертуару. І ми почали збирати всіх по країні. І зараз, ну, я просто... Тобто я в Одесі зібралися і серед, із інших міст, так? Так, я так розумію. Так. Ну, по-перше, Марк Дробот, заслужений артист України, він киянин. Угу. Ну, Дмитро Усов, я вже вважаю, що він майже одесит, тому що він вже декілька років знаходиться в Одесі. А Володимир Гладкий, це теж дуже медійний актор, до нас приходять, зараз бачать його на сцені, божечко, насправді це він. Приїхали з Миколаєва заслужений артист Павло Черва, заслужена артистка Олена Кушева. Прийшли Тамара Лукаш. Приїхали з Рівного, ми забрали теж двох чудових акторів, Ася та Сережа Корнейка. Коротше, ви отримали нову трупу. Абсолютно. Зовсім, так? Абсолютно. Нову, і це, мабуть, абсолютно, теж такий, знаєте, нова сторінка вашого життя, так, і нашого життя, так, українського, так, нашого. Скажіть мені, будь ласка, от ви сказали, що очільники Херсонського приїхали, наразі Харківського. Боже, а як вони там живуть? В Одесі було неспокійно, так? До цього, ну, тобто ми пережили ті моменти, які... А дуже там взагалі, складно. Я розумію, що в окупації не працював зовсім, він не міг працювати. Ну, він, його там не було, Саша, його там не було. Він зараз повернувся, зараз він знаходиться в театрі. Тобто він встиг зразу, ну, так. Він встиг. Він зараз відбудовує театр, тому що те, що там залишили, так, те, що там залишили оці орки, ви ж там розумієте. Там дуже небезпечно. Так, там дуже небезпечно, ми якраз з Сашою про це говорили, і це теж, це, я розповідаю. І зруйнували театр? Ні, театр цілий, але розтрощений, як
як вони все роблять, так, так вони. Люблять, так, так, так. Зараз йому, звісно, теж от про це і теж йшла мова. Ми всі розуміємо, ми встигли з Максимом зібрати це все, да? Зібрати в Одесі, але Саші буде дуже складно збирати трупу, тому що там, ну, там є відома історія з цією народною артисткою Руженою, яка потім на Червоній площі там співала. Різні там були історії. Ну, дивіться, війна – це ми домовилися час... з ним. Ми домовилися з ним, що він, ми йому будемо допомагати, навіть акторам. Угу. Ми будемо робити знов колаборації, коли там буде більш-менш безпечно. Ми будемо ставити вистави. І це будуть саме його вистави. Нехай тільки так. І ми будемо допомагати акторами. Він вже будемо допомагати всім, чим ми зможемо допомагати для відновлення Херсонського театру. Ми це все будемо робити. Ми про це теж говорили саме на нашій зустрічі з директорами. Юлія, давайте хочу, ми дуже цікаво слухати про це життя, знаєте, про те, що ви відродилися, я просто бачу, що ви працюєте, і я розумію, що наші театрали, одеські театрали, чи гості міста, яких сьогодні дуже багато в місті, так що вони мають змогу вже це насолоджуватися. Але розумію, що дуже багато проблем у вас. Ця дискусія була, вона не просто так. Я розумію, так, що ви об'єдналися так, для того, щоб... От ви, щоб вирішити наше питання. Так, на початку роботи, на початку нашої бесіди ви сказали, що якщо не зараз, то коли? А що таке нагальне зараз, враховуючи, що у нас там не так багато часу, хочу зрозуміти, що потрібно? Ну, давайте говорити сьогодні? Так. Я не буду називати театри, але всі це бачать навіть у стрічках соцмереж. Є актори, які зараз знаходяться в ЗСУ, але вони грають вистави. Ну, ми ж з вами розуміємо, що це порушення закону. Ну, це порушення. Ну, за це мають відповідати всі. А ми це робимо, ми нібито зачиняємо на це очі. Ну, нащо ми це робимо? Давайте ми виведемо це в якусь нормальну ситуацію, і ми не будемо порушувати цей закон. Це питання щодо сьогоднішнього існування театрів під час війни, тому що зараз там є закон, який там, він дуже складний, який там дозволяє там зробити бронь на акторів. Ви розумієте, ніхто не говорить про те, що хтось має гинути на війні, а хтось має втекти. Ну, про це ніхто говорить, ну, ми не будемо навіть про так, це говорити. Ну так, це зовсім інший але, аспект. Але ми з вами теж розуміємо, ми теж відчуваємо, для людей дуже важливий зараз театр. Нас приходять, нас є глядач. Актор – це така штучна історія, якщо в мене забрати одного, далі то вся система, так, вся система. Зрозуміло. Так само, як є звукачі. Я не говорю, що всі, ну хоча б там в мене мені потрібна бронь хоча б на декількох людей. Тому що а цього це... немає наразі. Ні, зараз немає. Цього немає. Ми говорили... Ну, ті хлопці, які пішли добровольцями, це зрозуміло. Ні, це там взагалі, взагалі немає. Саме але коли ми зараз працюємо, нам треба хоча б зробити якусь частку від нашого складу, нам треба, щоб нас щоб хтось залишався. Так, тут, так. Ще в нас є теж величезне питання. Ми говорили щодо, ну, взагалі зараз театр буде міняти своє існування. Нас, я жодного слова не можу сказати, так, в нас скорочені бюджети. І це нормально, тому що зараз йде війна. І ми маємо якимось чином виживати. Добре, ну, якщо я поставлю комерційну ціну на квитки, вибачте, до нас люди не зможуть. Ну, тому що зараз кишені пусті. У людей, людей грошей немає, так, просто так. Так. І навіть коли в них є потреба, але в них немає грошей. А ми маємо сплачувати комунальні послуги, так? А вони... І це нічого не скасовано, і ніяких пільг тут немає. Ну, так? Звісно, звісно, допомагає трошечки нам обласна рада. Ну, наприклад, якщо обласна рада там надає на електроенергію, там, наприклад, 26 тисяч гривень, я знаю просто ці цифри, якими я зараз, як я називаю, а театр витрачає під час своєї роботи майже 70 тисяч гривень. Ну, ви розумієте, що ми, так, нам десь треба ці гроші взяти. У нас дуже складна ситуація, і я теж це все розумію, тому що ситуація, у нас зменшений і бюджет, і на заробітну платню. Я розумію, чому це все відбувається, але я маю якимось чином з цього виходити. На сьогодні шляхів для виходу з цієї ситуації, ну, скажімо так, не існує. Театр не змінювався ще з часів Радянського Союзу. Існування в такому форматі, як ми жили до війни, теж не буде далі. Нам треба якимось чином
прилаштуватися до цих умов, в яких ми знаходимося. По-перше, це штатний розклад. Наприклад, мені потрібен зараз СММ-ник, так? Ну, це нормальна робота, а я не маю такої посади. У нас навіть, ну, нам пощастило, у нас є адміністратор з реклами, просто пощастило. В інших театрах такого немає. Але, наприклад, в мене є така посада, як копіювальник. Не знаєте, що він має в мене копіювати? Я не знаю. А мені... Нам треба поміняти. Тобто, ті штампи, які залишилися, які сьогодні мають залишатися під життя. А ми кожного разу робимо якісь кульбіти для того, щоб якимось чином це зробити. Ви не можете порушувати свій розклад, не можете порушувати закон, а насправді виживай як хочеш. До речі, так. До речі, ми знову говорили про те, що як вже не просто так говорили про наші копродукції з різними театрами, але давайте візьмемо досвід європейський театрів. Ну, ми будемо якусь шукати свою форму, звісно. Але, ну, на сьогодні давайте говорити відверто. Ну, по-перше, ми дозволили собі назвати наші вистави не аг якимось тесом, назвати їх продуктом. Всі погодились з директорами, тому що, ну, ми робимо культурний продукт, який ми потім маємо продати. Правильно? Для того, щоб заробити гроші. Ми далі можемо говорити про мистецтво, про щось там високе і далі. Але коли ми робимо зараз, ну, знаєте теж, ми дуже швидко випускаємо вистави. Наприклад, вистава «Метод», вона була створена за 3 тижні. Така навіть масштабна робота, як «Карпатський вестерн», була зроблена за 1.5 місяця. Раніше витрачали там півроку, 9 місяців ставили вистави. А зараз війна абсолютно все змінило. Ну, здається, зараз повністю... Вони хочуть і ми маємо говорити про те, ну, я схиляюся до того, що в нас, скоріш за все, буде проєктний театр. Коли буде приїжджати режисер, робити виставу, будуть збиратися актори. Я говорю зараз страшні речі, але це насправді, якщо цього не буде, театрів існувати не буде. Не вистачить зараз державі коштів, щоб утримувати. Ну, давайте говорити відверто. Іноді бувають театри такі, до яких ніхто і не заходить, і треба, давайте. Але ось такі основні, які є таким, знаєте, своєрідним обличчям нашої культури, мають підтримувати все одно. Ми розуміємо, що зараз війна. Бюджет скорочений, давайте говорити відверто. В нормальному суспільстві 5% населення ходить до театрів. Це статистика. Це не я підрахувала. Зараз це значно менше. Я теж говорю страшні зараз речі. На мене дуже будуть ображатися мої колеги. Але ми так не виживемо. І я це розумію. І мої колеги з різних міст так само це розуміють. Нам треба міняти систему і фінансування театрів, і утримки театрів. Але ви на місцях не можете поміняти систему, я розумію, тому, що має бути підтримка зверху. Це треба зробити. Ми домовилися, що до 19 березня ми з колегами, кожен їде до себе, кожен працює, ну, я нікуди не їду, кожен працює над тими документами, які ми обговорили. До 19 березня ми хочемо зробити звернення. Нам підказали, а у нас є теж друг нашого театру, пані Олена Павлова, і вона дуже розумна пані, вона теж була вчора присутня, вона нам підказала, як правильно, яким шляхом нам треба йти для того, щоб до кого ми маємо звертатися, і ми десь 19 березня підготуємо цього листа з нашими пропозиціями, звернемося, звісно, до всієї театральної спільноти української, і якщо наші колеги нас підтримують, ми теж запросимо їх підписати цього листа. І далі ми будемо відправляти. Далі будемо чекати. Це варіант, це можливість нам існувати далі. А далі, я думаю, ми з вами після того зустрінемося і побачимо, які ж є результати. Я впевнена, що ваші колеги вас підтримують, тому що зацікавленість в тому, щоб мистецтво залишалося, театр залишалося, вона має бути. Інакше, задля чого там наші хлопці воюють? Так. І задля цього теж в тому числі. Юлія Півоварова, директор, художній керівник Українського театру, була сьогодні в нашій студії. На жаль, час вже вичерпано, є ще дуже багато цікавих питань, але нехай наші зустрічі відтепер стануть частішими. Дай і Боже. Дуже будемо чекати на відповідь. На відповідь на це ваше звернення і на відповідь ваше звернення. Тому що, ну так, самим не вижити і не викрутися. Те, що ви об'єдналися, це
багато вартує чого, але підтримка держави все одно. Ми не можемо поміняти це на законодавчому рівні, треба робити. Тому я вам від усієї душі бажаю, щоб така підтримка надійшла. І будемо спілкуватися далі. Дякую, що прийшли. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.